Задля безпеки громадян і загального спокою у Коломиї та районі міліція посилює охорону громадського порядку. Значно збільшує кількість нарядів, які патрулюють вулиці міста та місця масового перебування людей. Але для цього потребують допомоги від населення, особливо вихідними днями. Зокрема, міліціянти пропонують для спільних патрулювань залучати по кілька представників від громадських формувань. Аби обговорити це питання, зініціювали таку зустріч у ратуші. Сьогоднішній день у нас існує 5 громадських формувань в місті Коломия. Міліція вже має досвід спільних патрулювань. Особливо активно співпрацюють із громадським формуванням «Народна самооборона Коломийщини». З ними створюють піші та мобільні наряди. Для прикладу, правоохоронці та самооборонівці під час такого заходу виявили 6 кримінальних правопорушень та склали понад 60 адмінпротоколів. Виходять на патрулювання самі працівники ППС. У нас народ такий дещо специфічний. Їм навіть цікавинку зацепити працівників міліції, щось їм пред'явити десь, не зрозуміло що. Тобто, коли є представники з громадськості, ну воно трошки інакше виглядає. А останнім часом, то от у нас вже не одне спільне відпрацювання було, ми собі таке робимо. От. Минулий раз, то. Ми просто не успівали машини на штрафмайданчик заганяти. Що ним по через одну машину? 130 стаття. П'яні за рулем, без документів, ліві машини. І пішло-поїхало. Начальник міліції Остап Білейчук заявив, якщо громадські організації відмовляються від такої співпраці, то правоохоронці будуть ініціювати перед міським головою питання про закриття таких формувань. Чекаємо від вас пропозицій. Чим більше людей воно буде давати, тим краще однозначно. Якщо не можете втягувати, ну, втягуту, то однозначно ми будемо клопотати перед міським головою, щоб у нас було менше формувань, тим більше ми будемо менше звітів давати, що у нас менше люди беруть, скільки то. Тому що за це нас питають зараз на даний час. Присутні на нараді активісти заперечень щодо такої співпраці не мають. На нараді вирішили, що формування до кінця тижня мають надати списки осіб, які зможуть взяти участь у чергуваннях. Разом з міліціянтами активісти мають скласти графік таких відпрацювань. А керівникам силових відомств треба опрацювати заходи взаємодії у разі надзвичайних випадків. Влада вкотре наголошує, панікувати не варто, але готовими бути треба, зважаючи на ситуацію в державі. Ми би хотіли все-таки, щоб всі організації взяли активну участь в патрулюванні. Але якщо ми не в добрий мирний час не налагодимо ту співпрацю, то коли стане екстремальна ситуація, то вже ніхто нікого не закличе. А інформувати населення, як діяти у разі надзвичайного випадку. Під час виявлення підозрілих осіб чи предметів мають місцеві засоби масової інформації спільно з відповідними службами. Звертати увагу на особливо на якихось вихідців з інших регіонів або осіб, які десь не є, або їхня поведінка вдається підозрілою. І зараз, значить, доповідати нам, а ми вже відповідно будемо брати їх, опрацьовувати в роботу і за результатами будемо інформувати, є щось там, нема.